Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, дозвольте вітати усіх вас сьогодні із престольним вашим святом святих безсеребрників Косьми і Дам'яна. Святом всіх поздравляю! Матушкою буде. Свято святих безсеребрників. Це не просто рідкісне свято і не просто ваше свято. Це свято приклада життєвої дороги, якою прийшли ці святі. Що ми називаємо і кого ми називаємо? Безсеребрниками і безсеребництво. Це ті, які роблять добру справу не за винагороду, а роблять її во славу Божу. Це те, що не вистачало в світі, було дивне, а сьогодні особливо. Сьогодні особливо культово по відношенню до матеріальних статків. Наше розуміння багатства. Як би ми правильно не говорили, не май 100 гривень, а май 100 друзів. Як би ми не говорили про те, що матеріальне не важливе, нам тяжко встояти перед спокусою просто накопичувати матеріальні цінності. Багатий юнак, який підійшов до Спасителя, говорить, що потрібно для того, щоб наслідувати Царство Небесне. І він говорить до цього юнака: шануй батька і матір твою. Трудись, вір, живи праведно. І юнак відповідає: я це все зберігаю, будучи навчений своїми батьками від юності своєї. І Спаситель говорить для нього інший вислів: якщо ти все це робиш, то для того, щоб точно попасти в Царство Небесне, майно, яке маєш, роздай. Роздай майно. І попадеш в Царство Небесне. І юнак засмутився і відійшов від Спасителя. Що в цій євангельській оповіді для нас характерне? Нам важко попрощатися із тими речами, які ми маємо. Це не лише фінансові можливості, взагалі будь-що. І не обов'язково, щоб воно важко було зароблено чи зароблене, адже найскладніше не стати рабом того, що ти маєш. Легше верблюдові пролізти крізь огольчене вушко, невеликий отвір, ніж багатому потрапити в Царство Небесне. Ви уявляєте, наскільки ми прив'язуємося до цих речей? І це в багатьох значеннях цього слова. Не тільки до матеріального, ми все приватизовуємо. Дітей наших і то приватизовують. Ми кажемо, з ким дружити, за кого заміж виходити, як жити. Ми їх зводимо, розводимо. Вони вже мають своїх дітей, а ми ще вважаємо, що ми маємо право на них вказувати, як жити, бо ми їх народили. Забуваючи, що це інша людина, інша сім'я, інші устої, інша особистість. Ми їх приватизовуємо, тому що кажемо, наше, моє, я тебе родив. І ти маєш робити так, як я думаю. Ось це залежність.
Можна казати, легко вам говорити про це. Ви нічого не знаєте. І ми це кажемо один одного, чи оправдовуємо себе. Але згадаємо книгу «Буття». Хто створив нас? Бог створив. Но залишив нам свободу. Він не стримував Адама і Єву від дерева пізнання добра і зла. Він лише сказав, не їж. Не їж, бо помре. Ну за руку не ловив. Не ходив з палкою кругом дерева, не сторожував. Лише сказав, але залишив свободу. Це те, до чого ми постійно прагнемо. І сьогодні нам дає Бог свободу. Чи не дає? Ви ж свобідні в своїх вчинках. Свобідно прийшли в храм. Свобідно з нього підете, підете куди хочете. І вам не прийде смс-ка ти де. З небесної канцелярії цих смс-ок не розсилай. Свободу Бог дає. Він дає заповіді. Живи згідно ось цих заповідей. А далі свобода. Ну знай. Зробиш так, буде ось так. Зробиш так, получиш ось так. Но свобода. Не контроль тотальний, а свобода. Важко жити в свободі. І легко, і важко одночасно. Так ось ця свобода – це найбільший дар із земних дарів, які нам дає Бог. І апостол Павел говорить для нас словами, все мені в цьому світі можливо, але не все корисно. Можна все попробувати, всюди поїхати, не все корисно. Все мені в цьому світі можливо, але ніщо не повинно володіти мною. Я не проповідую бідність. Я навпаки проповідую багатство. Будьте багатими, не бідними. Не бідні попадуть в Царство Небесне, попадуть в Царство Небесне достойні. Але все, що ми маємо, це те, що нам дав Бог для користування. Нам і допомоги іншим. Ніщо не повинно володіти мною. Скільки б ти не мав, ніколи не кажи і не будь певний, що це моє. Бо воно не твоє. Тимчасово користуєшся. А чому не твоє? Зогнило, згоріло, не твоє. Забрали, конфіскували, націоналізували, не твоє. Зруйнували, вкрали, не твоє. Хто сказав, що це твоє? Не прив'язуйся. А якщо не твоє, то не треба думати, якщо щось пропавше в тебе, це кінець твого життя. Багато хто, втративши щось майнове, каже, все, кінець життя, все, нема, все. Чорна біда. Так думати християнин не може. Нема чогось, прагне, щоб було. Не вистачає чогось, прагне, щоб було. Але скільки б ти не мав, не кажи, що це твоє. Кажи сам для себе. Мені дав Бог ось цим користуватися, а я буду користуватися ось так. Приумножувати, роздавати, дарувати, заробляти. Я буду цим користуватися ось так. Володійте землею. Оці слова біблійні сказані для наших прабатьків. Народжуйте. Вмножтеся і володійте всім тим, що тут є. Но не ставайте рабами із того, що ви маєте. Ось ця наука Косьми і Дам'яна. Ви серібряники. Скільки б ми про це не говорили, але важко досягнути ось цієї святості, бути незалежним від того, що ти маєш. І особливо роздавати, коли ти це маєш. Не жадніче. У всіх релігіях про це говориться.
Наприклад, одна із релігій, з якими пов'язує нас спільна старозаповітня історія – євреї. Знаєте, що в євреїв означають песні? Хто знає? О чому вони носять оці штучки? Волосся тут носить, не підстрижуться. Є варіант? Нема варіанту. Нагадує євреїві, не жадничай. Не жадничай. А що нагадує? Коли косиш щось, не викошуй все до кінця, залишаю ті частинки пшениці, ну і ще там, що ми там збираємо, залиши. Залиши для тих, хто не має, для голодних, для тих, хто щось втратив, для немічних, які не мають з тих чи інших причин. Хай збирають. Не вигрібай все до самого дна. Залиши, бо вони теж достойні харчування. Оце постійне, не десь інде косічка, то перед очима. Та перед очима косічка зверне. Не жадничай. Не жадничай, не збирайся. Маєш багато на здоров'я, але залиши іншим людям. Не вигрібайся до кінця. Ось це наука для нас, не тільки для євреїв, для всіх. У всіх релігіях, філософіях, у всіх це сказано, не жадничай. Як це складно. Ми ж егоїстів дуже часто стаємо. Все мені, всі мені повинні. От всі мені повинні. Це те, чого ми повинні позбутися. Щоб не були нам хтось повинний, то треба ми повинні позбутися цієї повинності. Будь-що. Тепер хтось нам повинний. Нам батьки повинні, ми їх заставляємо чи спонукаємо робити якісь справи. Батьки вважають, що діти їм щось повинні. Хтось комусь чогось винуватий. Свобода. Ніхто нікому нічого не винуватий. Ніхто нікому нічого не винуватий. А закон моралі, закон, який написаний на скрижалях нашого серця, говорить про добрі, теплі стосунки на основі любові, які повинні існувати між людьми. На основі закону любові. Чому не закону любові? Бо Бог є любов. І від цього створив людину. А якщо створив людину, то людина повинна жити на законах любові. Який існував закон до моменту отримання євреями скрижалів на горі Синай? Ми ж можемо сказати, якщо не було закону, то не було б законня. То чому ті праведники зверталися до євреїв? Не грішіть! Тоді який закон діяв? Ось в тому баченні діяв закон любові. Бо це був закон совісті. А закон совісті написаний на скрижалях серця. І в ліс нас будь-кого закинь, не знаючи Біблії, не знаючи священного писання, ми все одно будемо жити по законах совісті. Бо закон совісті – це спільне бачення, по-слов'янськи совмісне видіння, спільне бачення, бачення закону Божого. А Бог є любов, значить все пов'язано на закону любові. А любов довго терпить, милосердствує, співстраждає, не заздрить. В апостола Павла багато проявів цієї любові є. Ось і це діє цей закон. Діє цей закон. І коли ти в ближньому не просто бачиш сусіда, образ і подобіє Боже, не можеш робити йому прикрості, можеш йому допомогти. І цей закон совісті, якщо він діє в людях, дає можливість вижити і правильно зорієнтуватися в будь-який час. Цей закон совісті. Багатьом говорив, і вам скажу, почув гарні вислів. Почалась війна, і багатьох чоловіків запитували, ти чого мав можливість виїхати, а не виїхав. І відповідь
Запам'ятайте цю відповідь. Стид переміг страх. Ми ж всі злякалися. Та не було таких, які не злякалися. Вони вірили, вони знають, що це відбувається, як так може бути. 21 століття. І багато хто неадекватно себе повів. А багато хто сказав, що не поїхав. Стид переміг страх. Нікуди не поїхав. Стали захищати як один свою батьківщину. Оцей закон любові, закон совісті на душі твоїй не дав тобі злякатися, не дав тобі зробити неправильний крок, а навпаки спонукав тебе захищати твою батьківщину, землю твоїх батьків. Землю твоїх батьків, пам'ять твоїх батьків. А чому суть цієї пам'яті твоїх батьків? Еліксир довговічності. Знаєте рецепт довговічності? Хто знає рецепт довговічності? Скажіть. Дівчата, що ви всі мовчите? Шануй батька твого і матір твою. І добре тобі буде, і... От вам і все. Ніяких таблетків. Шануй батьків твоїх, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. І касу будеш мати. І довго жити будеш. Просто шануй батьків. Більше нічого. Іншої. Немає іншої формули виведеної. Так ось, коли ти через любов шануєш батьків, а батьків означає батьківщину, якщо ти шануєш, то і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Якщо любиш, якщо любиш, значить шануєш. Якщо шануєш, будеш жити. Не любиш, ти шануєш, помреш. Дуже швидко. Бо людина вмирає спочатку в душі, а потім внутрішньо вмирає, а потім вмирає тілесно. Умер там, умреш і зовні. Умреш всередині, програв всередині, програв і зовні. Переміг всередині, стид переміг страх. Стид переміг і нікуди не побіг. Стид переміг страх. Ось якщо закон любові допомагає тобі перемогти все, що є навколо тебе, то ти сильний воїн. І з любов'ю ми живемо тут, в своєму селі, і з любов'ю ми живемо в своїй Україні, з любов'ю ми захищаємо її цілісність, і з любов'ю вистоюємо в самі складні, трудні моменти. Чи це 14-й, чи це 22-й, здається, ну все пропало. Але тут перемогла любов. Любов ніколи не продає, тому що Бог ніколи не програє. Він ніколи не, він є непереможний. І якщо це існує в твоїй душі, і ти непереможний. Тому в першу чергу треба, читаючи життя своїх небесних покровителів, життя покровителів храму, треба дивитися в корінь, не поверхностно, просто безкоштовно. Безсередники, просто безкоштовно. Та нічого в житті нема безкоштовного. Не існує нічого безкоштовного. Але форма плати різна. Добре слово. Якась нагорода. Земна. Але, звичайно, найбільша нагорода на небесах. Тому я бажаю вам мати багато і матеріальних статків, і здоров'я, і всього остального, що вам потрібно. Багато. Завжди належати до тих, які роздають. Але ніколи не бути незалежним від того, що ви маєте. Це вам Бог дав, користуйтеся і роздавайте. Бог дав здоров'я, Бог дав розуму, Бог дав смикалку, заробити, збагатити, май сам і роздавай іншим. І нагадуйте собі, як українці. Українці замість пенсії в ленти чіпляли. Вони будь гарним, будь щасливим, але не жадничай. Осінь зараз. Осінь.
осінню чим характерно? Всі одружувалися. Але зауважте, як українці раніше себе поводили і сьогодні. Сьогодні я тебе не люблю, йди звідси. А раніше як робили? Як можна не образити людину і сказати, що ти з ним не хочеш створити сім'ю? Хто знає? Як можна не образити людину, висловивши йому небажання з ним створити сім'ю? Що таке, нічого не знає? Отець знає, бо гарбузи, напевно, роздає. Гарбуза треба дати. Гарбуза. Гарбуз означав сім'ю. Пам'ятаєте? Ходить гарбуз по городу і питає свого роду. Зі школьної програми. Гарбуз означав сім'ю, статок, родину, багато. Не просто писав, на подарок видає. Дала гарбуза. Ну, відмовила, хоч по вечерію. Оце раніше було, а зараз в грубій формі це робить. Наскільки нам треба мінятися, наскільки нам самим треба євангелізовуватися, щоб в культурній формі. Як раніше виховували дітей? І як правильно виховувати дітей потрібно? У нас зараз, якщо зробив щось, ти і називаємо його кимось. Так? Найчастіше, нас так чи. Навіть не будуть називати ці слова. А раніше виховували, як ти в мене такий виховання, текст. Як ти в мене такий розумний, такий гарний, ну міг зробити отаку нісенітницю. Одна формула виховання, а друга. Ти, Б, М, В і інші букви. Я початковий тільки сказав. І цей Б, М таким стає, Б, М. Бо скажи 100 раз людині, що вона, то вона в кінці захрюкає. Тому треба на засадах любові виховувати, повчати, навіть сварити. На засадах любові. На засадах любові. Як ти такий розумний, гарний мій син міг зробити отаку хорошу справу? Чи моя дочка? Як він зробив? Виховуємося так, ні? Чи вам по старинці подобається, чи по-новому? Новими українцями стаємо, чи залишаємося такими, які були? Пішли сумніви в рядах. Новими треба ставати, новими. Фіксуємо чітко. Ми обов'язково переможемо москалів. Це раз. Два. У нас буде все добре і дуже добре. І третє. Це ми повинні навчитися любити один одного. Ми повинні правильно один одного виховувати на засадах цієї любові. І все, що ми маємо, не повинно володіти нами. Але все, що ти маєш, повинен мати багато. Щоб показати Богові, що ти заробив за своє земне життя. Наскільки ти приумножив той талант. Наскільки посіявши, ти зібрав багато добрих плодів. Це треба визначити, тому що ви найголовніші в своєму житті, перед собою і в своїй батьківщині. Хто знає, де центр світу? Хто гарно в школі вчився, скажіть мені на ще одне питання. Відповідь? Карпат. Де? Карпат. Неправильно відповідь. Де? Молодець, 5, за ліковкою прийдете. Центр світу в Кулиневичах. Хто не згідний, підніміть руку. Зразу визначимо, що ви не з нашого села. Ви не вірите в це? Вірите чи ні? Не віримо. Так вірите? Вірите ще? Молодий чоловік сказав, йому в школі так сказали. Це умовні речі. Географічний центр. Географічний центр світу і географічний центр – різні речі. Все умовно. Меридіани, широти – все це умовно. Хто сказав, що Париж на нульовій широті чи довготі? Ну хто це сказав? Це вірять французи. Це їхня проблема.
А ви повинні вірити, що меридіани і шалоти починаються в Холоневичах. От тут, прямо звідси, від вашої хати, від вашої парафії, від вашої церкви. Де центр світу, забув ще раз, нагадайте мені. Одна третя тільки запам'ятала, ще раз повторю. Я вас веду в стадію офлайну, не онлайну. Так де центр світу? Холоневичах. Так, ще раз утверджуючи, щоб діти запам'ятали. Де центр світу? Холоневичах. Оце правильно. І так вірити, і так воно так є. Бо ми, кожен із нас, образ і подобіє Боже. А де Бог, там центр світу. А якщо хтось має іншу думку, він має право, хай собі підтримує свою точку зору. А ти вір в це, бо це тебе утверджує, ти в центрі. Не ти, не якийсь там непотрібний, неподібний і ще якийсь. Дуже часто запитують, як справа? Як традиційно ви відповідаєте? Я вас запитую, як справа? Слава Богу, кажу, добре. Слава Богу, бо не гірше, кажу. Кажу, так? Да? Навіщо ви так кажете? Неправильно. Сьогоднішнього дня говорити по-інакшому. Якщо запитують, як справи? Дякую Богові за те, що є, но прагну до кращого. Оптимістичніший варіант? Чи слава Богу, бо не гірше? Слава Богу, бо не гірше. Донизу. А ми варіант стабільний, бо те, що є вже, то вже є. За нього треба дякувати Богові. Тому дякую Богові за те, що є, але мене не задовільняє той стан, який є. Я хочу кращого. Хочу змінитися, хочу щось придбати, щось зробити і так далі, і так далі, і так далі. То як ваші справи? Слава Богу за те, що є і прагнемо до кращого. От і прагніть до кращого, і будьте щасливі, здорові, а я закликаю на всіх вас, Боже, благословення. Слава Ісусу Христу!